гаряча лінія МОЗ України, вона сьогодні розповідає нам про ідеальний світ. Коли ми телефонуємо до гарячої лінії МОЗ, ми отримуємо красиву, чітку інформацію про те, як все мало б працювати. Але, на жаль, воно так не працює. Тому будь-які зв'язки з гарячою лінією – це просто якісь новини з паралельної реальності. Уявіть собі, сьогодні лікарні в Україні, які переповнені, де просто аншлаг і шквал людей. І ми телефонуємо черговому лікарю, кажемо, допоможіть, будь ласка, проконсультувати людину. Ну, це ж нереально. Ну, жодна людина не отримує такої консультації. Що доводиться робити пацієнту? Він встає зі своєю температурою, зі своєю нежиттю. Боли в горлі, йде до лікарні, він стоїть там у чергах, спочатку на реєстратуру, потім стоїть у чергах на прийом до лікаря. Він наражає на небезпеку як інших, де пацієнтів. А якщо це поліклініка, звичайна районна, то в цій поліклініці дуже багато людей, які приходять з різними захворюваннями, не лише з ковід. Ну, і для них просто небезпечно знаходитися рядом з людиною, яка інфікована ковід наразі. Далі людина потрапляє до лікаря. І наражає на небезпеку цього лікаря, тому що лікарі сьогодні нашої системи охорони здоров'я не захищені.